Вітаю в ефірі «Тема дня». Сьогодні, 17 грудня, в Києві в інформаційному агентстві «Укрінформ» відбувся прес-марафон на тему «Земельна реформа, якою вона буде». Протягом 3 годин із 13.30 до 16.30 урядовці, народні депутати, експерти говорили про земельну реформу та відповідали на запитання журналістів. Телеканал «ЮА Миколаїв» ретранслював цей захід. А у цій студії, студії «Теми дня», ми спілкувалися із нашими миколаївськими експертами, представниками влади, аграріями, практиками і теоретиками, економістами. Говорили на ті ж самі теми, чи потрібна, наскільки на часі земельна реформа, як захистити інтереси власників паїв та сільгосптоваровиробників, в які саме терміни може відбутися земельна реформа тощо. Зараз ми пропонуємо вам фрагменти із сьогоднішніх бесід, тому що гостей було багато. Олександр Гончаров, кандидат біологічних наук, аграрний консультант, вітаю вас. Микола Іванчук, агротехнолог, консультант, вітаю. Ви двоє вже були у цій студії на цю саму тему, і тим не менш є про що поговорити в розвитку, тим більше, що обговорення відбувається і на найвищому рівні, саме цієї миті. Прошу стисло для початку нагадати ваші позиції за чи проти ви відкриття ринку землі тепер, тобто планів, озвучених урядом. Будь ласка, Олександра. Я не відмовляюся від своєї позиції, тобто земля повинна бути товаром, її повинні продавати, купляти, обробляти та використовувати з іншою метою ті, хто має гроші, має трохи тяму, ну і зв'язку до цієї справи. Навіть незважаючи на те, що є цілком сподівані неприємні наслідки, тобто будуть певні зловживання, буде концентрація земель в окремих руках, не дуже чесних, та будуть інші справи, які зазвичай були під час приватизації та інших великих маніпуляцій з власністю. Добре сформулювали. Маніпуляції, тим не менш, ви за. Я за. Пане Миколо. Я вважаю, що повинні бути зміни. Безперечно. В такому стані, як сьогодні є, відносини земельні, вони застаріли і вони гальмують розвиток. Через те, що сьогодні той орендатор, який наймає землю, він не вкладає кошти на далеку перспективу. Але в такому вигляді, як зараз пропонується земельна реформа, а це не земельна реформа, це просто продаж або дерибан землі. Чому це все? Подивіться, саме так ви вважаєте? Чому так? Для чого робиться ця реформа? Скажіть мені. Мабуть, для того, щоб підняти ефективність сільськогосподарського виробництва в цілому. А що ми маємо? Що сьогодні намічається реформа? Це любим шляхом ми будемо сконцентрувати величезні масиви землі в одних руках і тільки для того, щоб і вивозити зерно за границю. Ви подивіться структуру виробництва, і це все буде ясно і понятно. Пане Миколо, ви зараз говорите про те, що є. Сьогодні питання в тому, що зміниться, якщо відкриється ринок. Сьогодні є право землевласника або самому використовувати свою землю, або здавати в оренду і отримувати орендну плату. Питання, чи адекватна орендна плата сьогодні до вартості використання його землі, це інше питання. Воно повинно регулюватись не тільки тим, щоб продати. Чи має він право продати? Ну, мабуть, треба зробити, щоб він міг продати. Але щоб він міг продати його в Україні, українському виробнику. Чи має він продати його тому, хто має 200 тисяч гектарів землі сьогодні і тільки працює на вивіз зерна? Мабуть, ні. Його треба було продати так, щоб можна було розвивати місцеву промисловість і переробку. Чи потрібно сьогодні піднімати ефективність? Да, одним зерном ми її не піднімемо. Його треба піднімати через підйом тваринництва і переробки сільськогосподарської продукції. Бо ми сьогодні з одного гектара маємо, скажімо, 4 тони зерна, і це буде 16 тисяч гривень. Чи ми можемо бути з 4 тонн зерна, можемо отримати
з кожної 12 поросят продати і буде. Теза щодо доданої вартості більше. Приймається, про це обов'язково поговоримо. Олександр, як ви вважаєте, чи дійсно існують загрози про те, що погіршиться ситуація після відкриття ринку? На певний час це гарантовано. Тому що будь-які зміни, наприклад, бо хвороба, людина її перемогла, але як це називається, каже, самопочуття після цього не дуже добре. Саме так буде і після того, як вирішиться питання з землею. Тобто хворіти та відновляти сили деякий час, це буде гарантовано. Інколи хвороба призводить до непоправного результату. Звісно, так, але ви знаєте, у 19 сторіччі сифіліс лікували за допомогою малярії. Тобто клин клином висунув. Саме так. Тобто, якщо у нас є велика загроза та є, скажімо, неприємності, краще будуть неприємності, ніж ота велика загроза, яка у свій час реалізується. Що саме ви вважаєте більшою загрозою, ніж те, про що попереджає, наприклад, пан Микола? Річ у тому, що... До чого ми можемо прийти, якщо не відкриється ринок землі? Якщо не відкриється ринок, він все одно відкриється, але до того моменту земля дійсно буде сконцентрована у руках окремих осіб. Тобто, якщо не дати проблемі законного вирішення, обов'язково буде якесь незаконне. Якщо не дуже там загублюватися в окремі теми, наприклад, ринок наркотичних засобів, проституція, азартні ігри, все це є. У законодавчому полі це начебто нема, це заборонено, а воно є. Його кришують, з цього деякі мають зиск, а деякі мають велике горе. Дякую. Пане Миколо, щодо цієї тези, ринок існує, але не узаконений таким чином, це кримінальний ринок. Це дикий ринок. Це не дикий, це базар просто. І він спеціально зроблений для того, щоб... Неузаконений виходить. Ну, він навіть і закону нема про це. Це просто беззаконня, це договорняк, який там на верхах творили для того, щоб окремі олігархи, землевласники, мали величезні латифундисти, мали величезні площі землі і будували скрізь термінали на відгрузку зерна. Ну, виходить так, що ви підтримуєте збереження статуса кво. Я не статус-кво, я за те, щоб нормальні умови, не такі, як сьогодні пропонується зробити. Як це зробити? Як створити нормальні умови, не відкриваючи ринок? Обмежити, як в країнах Європи, в більшості, не всіх, обмежити площі для землевласників. Вони повинні бути оптимальні для того, щоб забезпечити регіональний розвиток общин. Тобто, якщо ми сьогодні кажемо, там, ну, в Польщі там 300 гектарів максимальна площа, там свої особливості, бо там в приватній власності знаходиться 95% землі, маленькі ділянки від пів гектара і більше. У нас можна буде більше давати, але воно повинно працювати не на те, щоб сьогодні вивозити все підряд і строїти, будувати тільки термінали по відгрузці зерна. Ми не дотримуємо в два рази більше доданої вартості, ніж сьогодні маємо на відгрузки зерна. Ну, у вас є пропозиції, як можна вплинути на сільгосптоваровиробника, щоб він не відправляв зерно як ресурс, дуже просто, а почав будувати ферми? Дуже просто. Умова повинна бути, держава повинна закріпити законодавство. Якщо ти хочеш користуватися землею, будь ласка, на 2 гектара голову великої рогатої худоби, на 2 гектара одну свиню і на 2 гектара пів вівці. А зараз у нашій студії Надія Іванова, фермерка. Вітаю вас. Доброго дня. І Віктор Твердой, заступник директора департаменту агропромислового розвитку Миколаївської облдержадміністрації. Вітаю вас. Так. Говоримо з нашими гостями на ті ж самі теми. Земельна реформа, ринок землі, чи потрібен, чи на часі. Починаємо так само. Пане Надія, чи
необхідно в Україні запроваджувати ринок землі? Ну, по-перше, хочу сказати, що ринок треба запроваджувати, тобто не треба обмежувати права людини розпоряджатися своїм майном. Але хочу сказати, що ринок має бути прорахований, впорядкований із умовами. Бо якщо ми подивимося, жодної галузі немає безумовного продажу, безумовних є якісь умови, за яких можна, не можна, кому можна. Ми знаємо, що не можна, аптеки торгують лікарськими засобами, але наркотичні засоби можна тільки за рецептом, тільки пільговим якимось категоріям, де знеболювання, таке інше. Ми розуміємо, що земля – це специфічний, це не є товар, який можна виробити додатково. Вона в нас одна і другої ми не виробимо. От є певна кількість її, і іншої не буде. І тому це перший важель. І по-друге, що мене занепокоює, те, що зараз досить легке відношення до того, що ринок сам себе відрегулює, так не може бути. Це не державницький погляд. Сам себе це не є. Ми повинні прораховувати всі ризики, повинні економічно обґрунтувати всі, що буде до робочої сили, до соціально-економічного розвитку. І таке інше. Мають бути мінуси, мають бути плюси, але ми ж знаємо, що вони є і мінуси, і плюси. І все має бути на мові цифр, чітко прораховано, і мають бути чіткі обмеження в законодавстві. Мають бути внесені зміни до відповідних законопроєктів, які б захищали українського виробника, які б захищали українського селянина від шахрайства. Я сьогодні в якості як державного службовця, так і в якості власника земельної частки паю. Це тому, і що до мене важливо, що в мене немає роздвоєності. Тобто я, як і державний службовець за впровадження ринку землі, і як власник земельної частки паю, теж за впровадження ринку землі. Зараз багато говориться і з екранів, і всюди, що тільки обговорюється питання покупки землі. Ніхто не питає у нас, ми готові продати цю земельну ділянку чи ні? Тут виникає багато питань. Я розумію, що з 2002 року у нас мораторій на мораторії. Хоча в Конституції записано, що моє право власності захищено. Воно обмежено. Я вважаю так, що це право людям повинно бути надано, а вже вони повинні, мені повинно надано право на свій власний розсуд розпорядити своїм майном. Або якщо незалежно, будуть вигідні... Незалежно від того, чи плануєте ви його продати. Незалежно від того. Закони, які прийнятий закон, він не каже, що в обов'язковому порядку ми повинні продати свою земельну частку паю. У нас є вибір. Якщо в мене буде дуже нормальна, сприятлива по орендній платі, чому я її буду продавати? Якщо ведеться ринок, значить підніметься і орендна плата, підніметься конкуренція, підніметься, буде ціна на землю, буде однозначно. Питання, я кажу ще раз, чому порушуються мої права? Я от проти цього, проти порушення прав. Повинно бути. Ви розумієте, зараз у нас двояка ситуація існує. Продається земля особистого селянського господарства, та ж рілля. І та ж рілля у власника паю. Чому одна продається, друга – ні? Давайте так, сьогодні поговоримо про кредити, да, і про коефіцієнт покриття. Якщо я сьогодні йду купувати техніку якусь, то коефіцієнт покриття в банках, тобто 20% сплачую я, 80% або 90% готовий сьогодні під заставу цієї ж техніки надавати банки кредити. Більш того, скажімо, що малому фермеру є ряд державних пільг і компенсація по відсоткам по кредитуванню, і за вітчисняну техніку компенсація за придбання і таке інше. Так? Сьогодні МСБУ. Сьогодні те, що звучить банки, орієнтовно коефіцієнт покриття 30-34% по заставні, тобто від загальної вартості землі банки готові будуть кредитувати 30-35%. Решту 65-70% аграрію треба буде додати свої гроші. Чи це є логічним на сьогодні? Чи є сьогодні у селянина, у фермера 65-70% тих коштів, щоб додати? Але ми розуміємо, що в заставу під відсотки піде весь об'єм тієї землі. Сьогодні багато в постановах багато речей, які обмежують сьогодні селянина. Адже
Сьогодні до дешевих коштів і до цих пільг, і до того, що там 4,4 мільярди передбачено, мають право доступ тільки фермери. Саме фермери не в загальній назві, а саме в юридичній основі. Тобто приватні підприємства, товки і всі інші організаційно-правові форми власності доступ до цих коштів не мають. Саме фермерські хазяйства обсягом землі не більше 500 гектар. Тобто, якщо 501, 502. Дивимось про те, як я можу зареєструвати фермерське господарство. Щоб зареєструвати фермерське господарство, мені треба отримати землю в постійне користування, якої вже немає, її не дадуть, або у власності. То теж мені треба спочатку придбати за якісь власні кошти якусь землю, для того, щоб потім зареєструвати фермерське господарство, для того, щоб потім користуватися, може бути, тими пільгами, які будуть передбачені. Адже є, я сьогодні дивлюся з тої точки зору, що вигідніше. І дивіться, якщо, ну де логіка, щоб купити техніку, з якої має 20% сплатити, а 80% взяти у кредит, або закладати вигідніше цю техніку, або закладати землю, щоб отримати набагато менше коштів. Мені хотілося б, що, дивіться, минулому році, ну в цьому році достатньо була державна підтримка. Все, деякі програми фінансувалися. Но, є заперечення. Не, повному, ну, не так би, як хотілося, але вони були. Давайте так, не будемо я казати. Не це не другий по обсягу ну, на фінансування. Минулому році був більше трошки, там близько 6 мільярдів. В цьому році менше немножко, небагато, 5 мільярдів. Ну, державна підтримка була. Зараз ми що бачимо в державному бюджеті? Одну строчку. 4,4 мільярда. І ми не знаємо, на які програми воно піде. Ну, так як каже уряд, що воно практично все піде на кредити, на здешевлення кредитів при покупці землі. Тоді далі, де ж фермери, де ж наше тваринництво і таке інше. Оце виникає ну, певну стурбованість є в цьому. Тому я не знаю заявки, якщо цей ринок піде, як він. Ви знаєте, сільське господарство, мабуть, всі знають, що воно завжди всюди по дотації є. У нас таких дотацій немає. То як ми будемо далі розвивати його? Це є питання. Тому я не бачу, ну, якщо впровадження ринку і буде збільшення інвестицій, тоді так, да, тоді це так, ну це ще проблемно, ми не можемо сказати це точно. Ну те, що в бюджеті на дотації немає, на допомогу селу немає, це, звісно, питання. Олексій Мірошниченко, кандидат економічних наук, заслужений економіст України, академік Академії економічних наук України, вітаю. Андрій Зінченко, доктор філософії в економіці, магістр державного управління. Вітаю. Добре. Ну і традиційно запитання перше до вас, так би мовити, концептуально. Ви за чи проти відкриття ринку землі? Будь ласка, Олексій. Якщо так конкретно відповісти, я за продовження мораторію. Бо в принципі, ми повинні зрозуміти, що ми яку державу ми будуємо. Якщо ми не будуємо комуністичну або соціалістичну державу, соціалістичну економіку, якщо ми будуємо ринкову економіку, то ми повинні бути прихильниками приватної власності і відповідне право розпорядження цієї приватної власності, в тому числі і на землю. Друге питання, що зараз Україна в цих умовах, в яких вона знаходиться, економіка України і політична ситуація, і військова ситуація, були набагато кращі часи, але уряди не були спроможні на такі експерименти над своєю країною, тому я вважаю, що зараз доцільним було продовження мораторію на продаж землі. І підготовка до подальшого введення цієї приватної власності. Ну, приватна власність у нас є, якби, а в подальшому цього вільного обігу. Про деталі поговоримо далі в програмі. Андрію. Я послідовно продовжую стояти на своїй позиції. Вона ґрунтується на тому, що ринок де-факто він є.
І нікуди ми від цього зараз не подінемося. Всі знають, яким чином, трохи більш законно, трохи менш законно, але те, що є прихованим продажем на сьогодні, фактично існує. І справа у тому, щоб врегулювати це фактичне положення справ таким чином, щоб воно задоволило в першу чергу усіх акторів цього ринку. І, по-друге, забезпечило все ж таки виконання Конституції, де сказано, що є право власності. А право власності у нас розшифровано в Цивільному кодексі, це право володіти, використовувати та розпорядитися. Там ще написано, що земля належить народу. Так, звісно, але у народу є ці права, які конкретизовані у Цивільному кодексі. Розпорядитися. Але розпорядитися сьогодні, скажімо так, не дуже законно можливо, а ось так, щоб це було і ефективно, і законно, і в державних інтересах, в першу чергу, в інтересах тих людей, які по Конституції є власниками, ось це головне питання сьогодні. І в першу чергу воно організаційне. Тобто ви за те, щоб безпосередньо зараз іти за планом, який пропонує уряд? І по тих термінах? Можу внести певні пропозиції до цього плану, але те, що ринок має бути легальним, це я вважаю беззаперечно. Олексію, як щодо тієї тези, що ринок вже існує і його необхідно узаконити? Знаєте, якби багато гостей сьогодні було в студії, і, як правило, це було практики. Ми зараз так зустрілися, більш такі теоретики, науковці, да, трошки. Ви розумієте, земля – це є взагалі специфічний товар. Якщо розглядати землю, навіть в порівнянні з іншими об'єктами нерухомості, ми повинні розуміти, що навіть коли ми говоримо про вільний продаж землі, фактично продається не сам об'єкт продажу, продається право його використання. Так чи ні? Бо земельна ділянка залишається на місці, змінюється власник, який може їм розпоряджатися, може її використовувати і таке інше. І в цій ситуації ми зараз говоримо про те, що навіть коли ці права оренди передаються, використання, теж вони є, тобто ринок існує, ринок прав використання цих земельних ділянок. Інше питання. Зараз я категоричний противник того, щоб зараз проводиться переходити к цьому вільному продажу землі, бо фактично зараз представники уряду, в тому числі міністр економіки, сказав, що у нас повний бардак, немає ніякого обліку, ніхто не знає, хто цю землю використовує. Так як ми можемо в цій ситуації переходити до таких радикальних реформ економічних? Тобто повинна проведена дуже ретельна підготовча робота для переходу до вільного продажу. Основною проблемою зараз, до речі, є не те, що земля не продається. Зараз основна проблема, от мій досвід роботи, скажімо, безпосередньо на землі, чи на місцевому, на рівні місцевого самоврядування, чи місцевих органів влади, говорить про те, що керували районною державною адміністрацією останні там майже 5 років. І є проблема в тому, що у нас 30-40% сільгоспвиробників, які обробляють земельні ділянки, вони просто не оподатковуються. Це так звані у нас одноосібники, які фактично є прихованими фермерами, але їх не може перевіряти податкова. Вони розказують, що кожен обробляє в теорії, вважається, що кожна людина обробляє свої там 2-3 гектари землі. Але повірте мені, ну не бачив жодної бабусі чи там молодого чоловіка, який би серпом свої 2 гектари жав, і не бачив жодної ділянки, яка не була б не засіяна. Але перевірок ніяких немає. Місцеві податкові органи зараз позбавлені права перевірок, всі інспектори переведені в обласні центри. Тобто наведення зараз в кадастрових питаннях, в обліку, в оподаткуванні, в інше, я вже не кажу про рівні права там міських жителів і сільських жителів. Тобто це зараз стільки проблем, які просто намагаються вирішити одним махом. При цьому, ну, взагалі, для мене взагалі таке питання є загального плану, якщо б задав, а хто зараз взагалі за цей продаж землі? Якщо відняти урядовців, їх якби працівників державного сектора, які повинні їм якби вторити, і депутатів інших, які є команда, і треба кричати гов. Да? Хто взагалі? Аграрії, які зараз забезпечують ці обробку землі, категорично проти. Власники паїв, ну, розділилися на різні частини, ну, дійсно, більша частина тих, хто хоче тільки була зараз озвучена передати. Цифра під час цього прес-марафону 92%. За можливість розпоряджатися. Так, я теж за можливість розпоряджатися, але не зараз і не за проведення цієї реформи зараз, оскільки вона не готова. Як оберегтися від того, щоб під час узаконення, про яке ми почали говорити, узаконення існуючого ринку, не сталося так, що ті, хто незаконно володів великими обсягами землі, просто не набули права законного володіння?
Ну, насправді це одна з проблем, яку потрібно вирішити перед тим, як все ж таки перейти до тієї концепції, яка пропонується. В першу чергу потрібно сказати, що величезний крок поперед – це сама громадська дискусія з приводу за чи проти. Тобто ми 20 років про це, мабуть, десь пам'ятали, про те, що така проблема у нас існує, але фактично до вирішення ніхто не підходив. Сьогодні є конкретний крок, який дозволяє розпочати суспільну дискусію. Вона вже дуже суттєво йде. Але... Ви вважаєте, що принципово питання ще не вирішене? Вважаю, що не вирішене. Закон, котрий проголосований в першому читанні? Перше читання, читання, як звісно, три. І коли буде третє, ми зараз не знаємо. Чи може концепція змінитися? Може змінитися, так. Тобто, ну, насправді вона повинна відповідати тому баченню, яке буде спрямовано народним депутатам знизу, тобто населенням. По одній хвилині останнє запитання. Спрогнозуйте, що далі відбуватиметься у відношенні земельної реформи. Чи дійсно з 1 жовтня наступного року? Чи можливі радикальні зміни в існуючому законопроєкті? Я буду, скажімо так, не дуже розпливчатою думкою. Я скажу так, я практично впевнений, що законопроєкт буде прийнятий. Але я вважаю, що до його фактичної реалізації він зазнає змін. Тобто буде крок вперед, як я вже казав, у нове майбутнє з цього питання, але воно буде однозначно регулюватися по ходу, тому що в такому вигляді, в якому воно зараз є, воно, скоріш за все, не запрацює так, як буде цікаво усім гравцям цього ринку. Тобто буде компроміс? Так, ми бачитиме певні пропозиції, які будуть вноситися до законів. Регулювання, порядки і все таке інше. Дякую, Олексію. Ну, мені цей проєкт по приватизації землі, вільному продажу, дуже нагадує приватизацію промисловості. Ми пам'ятаємо ту ваучерну приватизацію. Я думаю, навіть той процес був підготовлений навіть краще, ніж цей, що зараз відбувається. Я теж переконаний, що законопроєкт буде прийнятий. У нас є більшість, яка не має власного там думки, є думка керівництва, яку вони підтримують. Якщо керівництво це рішення вже прийняло їхнє, то вони його підтримують. Тобто цей закон прийде. Але якщо ці зараз, скажімо, перестаруги, які люди намагаються донести до урядовців про те, що не варто цього робити і можуть бути пробити, вони відбудуться, то ми можемо бачити подальшому ці утворення цих латифундій, подальшу націоналізацію, потім подальшу знов-таки земельну реформу. Бо ну, це такі песимістичні прогнози. Якщо вони будуть оптимістичні, я буду тільки радий тому, якщо я помилявся в цьому питанні. Отже, це були фрагменти сьогоднішніх розмов на тему «Земельна реформа, якою вона буде». Я дякую всім, хто був з нами. До зустрічі в ефірі.